Вікторія чекає свого чоловіка вже 30 місяців, жінка розповідає. Він потрапив у полон на заводі Ілліча у Маріуполі. Йому пару раз ще в 22-му році влітку дали позвонити з полону, сповістити нас, що він там. І більше контактів не було ніяких. Звільнені з полону, так як і були з ним разом в камері, то розповідали просто про стан здоров'я, що живий, що хлопці тримаються і сподіваються на нашу підтримку, на підтримку України. Жінка говорить, на акції по неділях приходить, аби нагадати людям про рідних, які перебувають у полоні чи вважаються зниклими безвісти. Ми тут стоїмо. Дуже часто стоїмо, майже кожного разу, щоб нагадати нашому суспільству, нашій Україні, нашій владі, що ми тут зараз стоїмо, взагалі живемо, тільки завдяки їм. Маріупольський гарнізон – це ті люди, які просто врятували нас, врятували нашу країну, тому що першими прийняли на себе цей удар, зупинили ворога фактично. Мати безвісти зниклого військовослужбовця говорить, зв'язок з сином зник близько 20 місяців тому, під час штурму Бахмута. Є інформація, що він був взятий в плен вагнерівцями, але більше ніякої інформації немає. Тому ми припускаємо, що він знаходиться в плену. Їздимо на всякі зустрічі з омбудсменом, з представителями влади, добиваємося, щоб його включили в обмін, щоб були обміни безвісти зниклих, про яких щось відомо. Батько Діани став на захист України у перший день повномасштабної війни. Дівчина говорить, у квітні 2022 року дізналися, що він потрапив у російський полон. Ми були дуже шоковані. Ми не уявляли, що вже в перший день він скаже, що раз всі йдуть, то і я піду. Я не буду сидіти вдома, я повинен захистити свою родину. То ми були дуже шоковані. Напевно, ще тоді не так переживали, як просто не знали, що робити далі. Про полон дізналися із російських телеграм-каналів. Вийшов сюжет якогось блогера. І там він був крупним планом показаний, і тому ми його зразу впізнали. Діана каже, минулого тижня вперше отримали листа від батька. Дуже були раді, писав, що за всіма сумує, сказав, що сподіваємось, зустрінемось. Про стан здоров'я не писав, про умови утримання не писав. Ну, ми і так розуміємо, які умови і що про це писати не можна. На акцію нагадування прийшли 150 людей, повідомив інспектор сектору превентивної комунікації Головного управління Національної поліції області Андрій Євдокименко. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.